Asus RT-BE58 Go. Це мобільний роутер, дехто може відразу сказати, який же він мобільний, бо там немає 4G, 5G, але я вам поясню. Існує два формати мобільних роутерів. Це якісь 4G такі фіговіни, які ніфіга не є роутерами, вони просто є точками доступу, а є повноцінні роутери, до яких можна під'єднувати 4G, 5G, які живляться від Quick Charge, Power Delivery, будь-який павербанк увімкнув з цими стандартними 9, 12 вольт, нема питань, не потрібно ніяких перехідників. І він буде працювати. І це повноцінний роутер з 2,5 гігабітним портом, з USB 3. Ви у режимі точки доступу можете під'єднати, наприклад, через Wi-Fi міст у готелі, чи просто у аеропорту. Чи вам потрібно, а знаєте для чого? Наприклад, масштабування VPN-мереж. Є таке? Є. Наприклад, повноцінна робота точки доступу на більш ніж 1-2 пристрої. Є таке? Є. Приїхали в готель, і ви там король сам собі. І це неймовірний пристрій. А ви не побачите зараз в мене тут блок живлення, ви побачите його на розпаковці. Знаєте чому? Тому що я його конкретно купив собі для використання у подорожах і для живлення від Powerbank. Що може цей малючок? Зараз будемо розбирати на каналі Технозон Україна. А якщо хочете побачити ще на нього огляди по типу домашній огляд, там у польових якихось умовах, то, будь ласка, підписуйтесь, отак от натискайте дзвоник, а в опису під цим відео є посилання теж. Поїхали. Ви бачили цю бусинку? Ви знаєте, що це таке? Це такий малючок, це Asus роутер. Це Asus роутер мобільний, поясню, дехто плутає мобільний роутер, в який вставляється сим-картка, і повноцінний роутер мобільний. Він може, до речі, для блекаутів підходить, хто не хоче заморочуватись з паверстанціями. Дивіться, є 9-12 вольт через Type-C живлення. Через Power Delivery чи Quick Charge. USB 3, куди можна засунути 4G, 5G модем, можна через смартфон під'єднатися у режимі модема чи Ethernet. 2,5 ГБ WAN. LAN в нас є. Дивіться, далі. Дві антенки, ось такі вони, бачите, поворотні, є діодик. А тепер давайте отак. Оп. І є ще отакий у комплекті англійська вілочка. Такий, знаєте, штепсель. Все, взяли і користуйтеся. А знаєте, що вони заявляють? Що це RT-BE58 Go, Wi-Fi 7, BE3600. Бачили? А ну давайте подивимось. 2,4-5 ГГц, 2 ГГц процесор, 160 МГц підтримує, 4К CAM підтримує, WPA 3. Пішли тестувати. А тепер вам один лайфхак, який я вам хочу показати відразу, коли ми перейшли у налаштування цього роутеру. Це те, що при під'єднанні до цього роутера USB-пристрою, наприклад, з вашою домашньою відеотекою, то коли ви приїжджаєте кудись, у інше місце, ну я просто з'їздив у Молдову з ним, у Німеччину з ним у відрядження. І дуже прикольно, коли я наприклад, у готелі під'єдную його через VISP до мережі, яку я взяв, там, наприклад, пароль, так, взяв, все, під'єднався. І в мене є мій роутер, до якого під'єднуються мої пристрої, абсолютно безпечно, з AI-Protection, який тут вбудований, зараз покажу. І при тому, що в мене у мережі ще мій медіасервер з моєю відеотекою, я можу на ноутбуці переглянути. Навіть знаєте, що я робив? Я брав з собою стік, ТВ-стік звичайний, і під'єднував до телевізора. І він під'єднувався до мого домашнього роутера, я дивився повну свою бібліотеку. Ну от давайте я вам показую відразу. Дивіться, центр серверів, ми тут маємо UPnP медіасервер. Прикольно. А тепер далі, якщо я увійду до Windows Media Legacy, наприклад, будь-який телевізор, який ви під'єднаєте до мережі вашого роутеру, чи, наприклад, TV-стік, який ви з собою возите, маленький такий, він може під'єднуватись до цієї мережі. Ви натиснули відеозаписи, усі відеозаписи. Ну, тут в мене тестові ролики, бо я не можу тут вам нічого іншого показувати. І можу дивитись прямо з цього роутеру усе, що заманеться. Уявіть собі. І це стосується не тільки цього. Бо тут ви можете з собою файли свої возити, бо є сервер Samba, і який працює на швидкості. Давайте зараз копіювання вам покажу, його швидкість. Це до 104 МБ на секунду. При тому, що ми зараз бачимо з вами
тест 5 ГГц мережі. Стартуємо і дивіться, в нас 2 гігабіта у піковому значенні через Wi-Fi 5 ГГц. Бо цей мобільний роутер можна використовувати як основну точку меш, його можна використовувати як сервер меш, його можна використовувати як звичайний роутер, не дивлячись на те, що він має формат переносного. 1949 мегабіт на завантаження і давайте подивимось, 1,5, 1,6 на вивантаження. Ну, вибачте, це просто дуже крутелезно. Давайте, 1,6. Якщо ви думаєте, що він не може на віддаленні працювати, то зараз ми тестуємо у зоні 2. Поясню, в нас великий офіс, 160 квадратних метрів, поділений на 4 зони. Ми тестуємо на 3. В нас була зона 1, це біля роутеру, зона 2 – це дальній склад. І ми зараз тестуємо, ви бачите перед собою план. Ми зараз тестуємо на покриття, а потім протестуємо у зоні 3. І тут ми бачимо 745 мегабіт на завантаження і десь приблизно гігабіт на вивантаження. Відразу скажу, якщо буде дуже залізобетонне таке товстенне перекриття, то, звісно, буде падіння ще більше. В нас звичайні цеглеві стіни, і тому ми маємо такі показники. Йдемо у зону 3, дивіться. Це наша ближня кімната, вона ближча до тестового роутеру. І ми тут бачимо десь приблизно під гігабіт. Навіть більше. А ну давайте почекаємо. 1000 мегабіт. 1000 середній. І це класний показник. Виходить так, що цей роутер має такий наліт універсальності. При тому, що він може живитися від павербенка без перешкод при блекаутах. Ми під'єднуємо його через Power Delivery, звичайний адаптер, через блок живлення у вигляді, наприклад, того самого павербенку. І бачимо, що тут 1112 на 1350. Ти вже такий сидиш і думаєш, ніфіга собі. Виходить, це не такий звичайний роутер. Звісно, давайте подивимося, що ж нам заявляє наш виробник. А він заявляє, що це дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 7 до 3600 Мбіт на секунду. Це мається на увазі уся тотальна теоретична канальна швидкість всіх пристроїв у мережі. Підтримка мультілінк, це об'єднання двох мереж, не просто там смарт-мережа, а мультілінк, коли воно з'єднує, не тільки що воно перемінно там працює. 4К CAM підтримка, це модуляція 4К, 3 режими роботи для подорожі і роботи та дому. Це мобільний модем 4G, 5G, тобто не тільки модем. Я зараз вам покажу, як можна без модему отримати доступ до бездротової мережі. Він може отримувати доступ через загальну доступну мережу Wi-Fi у режимі WISP, тобто це Wireless Internet Service Provider. Він може під'єднуватись до будь-якої мережі і виступати як ретранслятор з Wi-Fi на LAN. І це круто. Далі, і звичайний режим маршрутизатора, коли ви увімкнули у WAN-порт, звичайний LAN-дріт до звичайного маршрутизатора якогось, будь-який там можливо десь встановлений. Комплексний захист комерційного класу в режимі 24/7, просте налаштування IoT-мережі, підмережі VPN і гостьового порталу за допомогою інструменту West Network Pro, а це дуже прикольно. У роутері такого класу я перший раз бачу, коли тут є гостьові портали, це, знаєте, ці там купи круасан, там, знаєте, під'єднуються там рекламні ці гостьові портали. Я перший раз таке бачу у роутерах такого класу. Налаштування у 3 простих кроки. Це зрозуміло. Технологія iMesh з підтримкою Wi-Fi 7 дозволяє створювати багато чого. І 18 Вт Power Delivery, як я й казав, що живлення через USB-C порт. Так, а по характеристикам він підтримує Wi-Fi 7 802.11be, у нас 2882 Мбіт на секунду на 5 ГГц мережі максимальна швидкість і 688 Мбіт на 2,4. Схема MIMO – це 2х2 у двох діапазонах, 2 ГГц, 4-ядерний процесор. А тепер далі. Саме, що мене прибиває, що у такому роутері DDR4 1 ГБ. DDR4 1 ГБ і флешу 256, як у мегапотужних великих ігрових роутерів. Для мене це дивно. При тому, що посилання в опису під цим відео, можете самі піти перевірити. Режим бездротового маршрутизатору, це ми зараз подивимося в налаштуваннях, що там є за режими, і є у нас 232 грама він важить. Тепер важливо. VPN-клієнти, L2TP, Instant Guard, клієнт OpenVPN, VPN, це клієнт PPTP, клієнт WireGuard, сервери IPsec, OpenVPN, PPTP, WireGuard, VPN Fusion. Surfshark підтримує NordVPN, і це все нам дозволяє ще й робити тунелювання,
Тобто ви можете розгортати вашу робочу мережу чи домашню прямо у тій точці світу, де ви знаходитесь. Підтримка 4G, 5G Automobile Tethering і, звісно, операційна система Asus VRT. А тепер ми на головній сторінці налаштування, я вам показую. Є два моменти таких цікавих. Дивіться, я взяв, наприклад, USB-дріт, під'єднав свій смартфон і увімкнув у налаштування режим USB-модема. Просто ви коли під'єднуєте ваш смартфон, там є режим USB-модема. І в мене з'явилось друге з'єднання WAN у режимі Cold Standby. Про що йдеться мова? Якщо ви можете резервуватись через 4G, чи десь у вас немає зовсім доступу до мережі, ви просто під'єднали через USB ваш смартфон, і ви можете отримати, я зараз вимикаю наш LAN-дріт, зараз первинне з'єднання, бачите, воно обірвалося у нас у налаштуваннях. Зараз у нас з'явиться друге з'єднання відключено, і завтра воно під'єднається як постійне з'єднання. І воно підключено. І тут же ми можемо з вами провести, наприклад, тестування. І саме прикольне, що ви зараз бачите тестування 403 мегабіти на 232. Знаєте, що це виходить? Від Wi-Fi мого смартфона він бере як USB-модем і видає. Це дуже крутелезно. При тому, що якщо відключити Wi-Fi мого смартфону, давайте я від'єднав, готово, воно через Kyivstar буде тестувати. В принципі, я знаходжусь у Запоріжжі, тут ви розумієте зараз з ребами, зараз Kyivstar, ви розумієте з ребами, який буде в мене мобільний інтернет, але він також буде, будь ласка, 90 мегабіт. Ніфіга собі, я можу таким чином, просто маючи з собою роутер, забезпечити себе повноцінною мережою будь-де. Будь-де. А чому важливий роутер? Бо це багато пристроїв. Далі, по можливостям, зараз він дотестує. По можливостям, хай там тестує, що хоче. По можливостям ми бачимо з вами про те, що він може бути iMesh. Ми можемо з вами керувати мережами. Наприклад, створювати гостьові портали. Дивіться, тут може бути ваша торгова марка, купіть круасан, вся фігня, ви зрозуміли. Так? Усі знають оцю набридливу функцію, але вона тут є. Можна гостьову мережу, при тому, що гостьову мережу можна поставити за розкладом, з одноразовим доступом. Є дитяча мережа з доступом, з розкладом доступу. Є мережа розумного будинку для смарт-пристроїв. Є мережа VPN і багатоканальна операція. Це мається на увазі MLO. При тому, що в нас, бачите, є керування, при тому, що у нас є підтримка WPA3 Personal, ми можемо подивитись на клієнти, режим Wi-Fi 7 вмикати-вимикати, режим MLO вмикати-вимикати, і це дуже класно все реалізовано. Останні версії Asus VRT мене дуже радують. А якщо піти у більш такі тонкі налаштування самого бездротової мережі, і бачимо, що на бездротовому з'єднанні у нас загальна ширина каналу може бути 2040 чи міксована 2040, від 1 до 13 каналу на 2,4 на 5 ГГц 160 є підтримка, і від 36 до 140 каналу включно DFS-канали. Є в нас розширені налаштування дуже тонкі, підтримка WPS, WDS, список блокування переміщення – це для регулювання блокування між вузлами Mesh, iMesh, і є, звісно, керування MLO. Тобто в нас стосовно мережі все дуже прикольно у бездротовому плані. По локальній мережі є навіть підтримка IPTV, звісно, в нас є VLAN, керування комутатором з увімкненням Jumbo Frame, з можливістю увімкнути джамбо-кадри, і звичайний сервер DHCP і маршрутизація. При тому, що у налаштуваннях WAN ми можемо з вами обрати, що ми будемо використовувати першим, чи USB, чи 2,5 гігабітний порт. Є в нас підтримка базової конфігурації автоматична IP, статична IP, PPPoE, PPTP, L2TP. І є навіть здвоєна мережа WAN, де ви можете робити відмовостійкість між 2,5 гігабіта WAN і USB, і робити балансування навантажень. Далі в нас є тригер портів, переадресація портів, демілітаризовані зони, навіть є підтримка DDNS і надтунелювання. Звісно, з підтримкою IPv6, VPN, а до речі, VPN тут дійсно розширений, є підтримка, як я вже читав вам, PPTP, OpenVPN, IPsec, WiredGuard, і є Fusion VPN, а також є підтримка Instant Guard.
Стосовно брендмауера, у поєднання з фільтрами якимись, наприклад, там, з батьківським контролем, який я зараз покажу, є тут фільтрування URL, ви можете примусово заборонити якісь URL, при тому, що ви можете ввести тут просто ключові слова сайтів, також фільтр ключових слов окремий і фільтр мережевих служб. У адмініструванні ми можемо з вами завдати режими роботи, які є. Це вже дуже класна тема, бо тут аж 6 режимів роботи. Режим бездротового маршрутизатору, точка доступу, маршрутизатор iMesh в режимі AP точка доступу, режим ретранслятора, медіаміст, вузол iMesh і режим загальнодоступної мережі WISP. Тобто, якщо ви десь маєте просто-напросто пароль від Wi-Fi, ви можете під'єднати роутер до Wi-Fi напряму, і у вас буде він роздавати повноцінну вашу мережу від Wi-Fi чужого. І ви під'єднуєтесь до, наприклад, якоїсь мережі абсолютно безпечно. Ну, зараз покажу чому, ви зрозумієте. Є навіть Multifunction Button, це оця кнопка, яка тут є, вона дозволяє назначати якусь дію. Наприклад, VPN Fusion, вмикати-вимикати, LED вмикати-вимикати, Wi-Fi, потім гостьову мережу Pro, головний Travel, перемикати режим, профілі режими і No Function, тобто ніякої функції немає. А чому безпечно під'єднуватись? Бо є у нас Eye Protection, це у колаборації з Trend Micro є ось така в нас функція захисту, і не тільки оцінювання безпеки маршрутизатора, є двобічна система IPS, це захищає від спаму або DDoS атак, тобто ви під'єдналися, ви у безпеці, у якійсь ворожій мережі, як я це називаю. Також є в нас ще інструменти адміністрування, звичайні, з оновленням, є системні журнали і мережеві утиліти по типу NetStat, пробудження по LAN і правила Smart Connect. Ну, в принципі, це стандартні мережеві утиліти. Мені дуже подобається цей роутер. Я його залишив собі, використовую постійно в поїздках і у подорожах. Це просто неймовірне рішення для того, щоб ви могли, маючи павербанк, до речі, для блекаутів він просто класно підходить, бо вам не потрібен там дріт-тригер для того, щоб під'єднувати цей роутер. Вам не потрібно заморочуватись, як його підключити. Тому рекомендації мої є. Дійсно крутелезний роутер. З вами був Бабл. У опису під цим відео посилання. Підписуйтесь на канал Технозон Україна. На все добре.